Доброго вечора. Ви дивитеся програму «Пряма мова» в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії. Сьогодні будемо говорити про екологічні проблеми і шляхи їх вирішення. В цьому нам допоможуть гості нашої програми Шевченко Микола Миколайович, заступник директора департаменту екології, паливно-енергетичного комплексу та природних ресурсів Сумської ОДА. Вітаємо вас в нашій студії. А також ми запросили в гості Романа Бірченка, обласного координатора проєкту «Зробимо Україну чистою 2015», який сьогодні якраз був презентований. Вітаємо вас у нашій студії. Добрий вечір. Отож, перше питання таке трошечки для розуміння. Які структури взагалі в Сумській області переймаються питаннями такими екологічними, чи департамент, заступником директора якого ви є, єдиний, хто курує ці питання, чи всі проблеми вирішує виключно ваш департамент? Ну, в області питання екологічної роботи представлено державою двома органами. Це державна адміністрація Сумська обласна, в складі якої є департамент, і він здійснює в основному регулюючі функції. І Державна екологічна інспекція в Сумській області – це контролюючий орган, який слідкує за дотриманням вимог норм чинного законодавства. Які обов'язки покладені, власне, на ваш департамент? Я вже казав, що на наш департамент покладені функції, в основному регулюючі і управлінські функції. А екологічна інспекція державна, вона здійснює державний контроль за охороною використанням природних ресурсів. Ну, перед тим, як ми перейдемо більш до конкретних таких вже запитань, нагадуємо нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете задати свої запитання за номером телефону, який бачите зараз на своїх екранах. Ми точно впевнені, що є якісь такі шляхи розвитку і подолання проблем екологічних. Тож, які програми діють на даний момент в департаменті, які реалізує цей департамент? Ну, на даний час в Сумській області існує 4 програми. В цьому ще році останній рік дії комплексної програми охорони екологічного природного середовища. Також є програма регіональна «Питна вода України». Також регіональна програма «Діє Дніпро» на період 2021 року. І програма «Ліси України», яка, на жаль, теж в цьому році закінчує термін дії. І нам необхідно протягом року розробити нові регіональні програми або ж доопрацювати ті, які завершуються. Там є проблема на законодавчому рівні, так як зараз законодавець заборонив розробляти нові програми. Ну, будемо якимось чином виходити із цієї ситуації. Без програми область не зможе в даному напрямку працювати. А чи залучається громада до вирішення цих питань, яким чином вони беруть участь, ну, в формуванні? Безпосередньо в розробці програм громада може залучатися на рівні обговорення самої програми. Також ця ж програма, вже коли вона розроблена і передається на затвердження до обласної ради, обласна рада через своїх депутатів здійснює, тобто громада через своїх депутатів здійснює свої повноваження щодо громадського контролю, і депутати обговорюють цю програму, дивляться, наскільки вона досконала, недосконала, при потребі вносять свої пропозиції, зауваження, все це потім знаходить відображення в програмі, і на кінець відбувається затвердження програми. Пане Миколо, таке питання. Зараз одним із актуальних, мабуть, проєктів є так звана операція «Первоцвіт». Розкажіть, будь ласка, детально, яким чином вона реалізується, на що вона спрямована? Наперед, ця «Первоцвіт» проводиться щороку. Вона направлена на забезпечення охорони червонокнижних і рідких первоцвітів. Як правило, вона здійснюється Державною екологічною інспекцією, яка залучає до цих заходів і правоохоронні органи, громадські, якраз громадськість тут залучається досить серйозно. Є в складі Державної екологічної інспекції громадські інспектори з охорони екологічного природного середовища. Так, от вже в цьому році Державною екологічною інспекцією видано наказ щодо проведення операції «Першоцвіт», сформовані рейдові групи і проводяться вже перевірки. На щастя, протягом цього року поки що порушень вимог чинного законодавства не виявлялося. Можливо, це пов'язано з тим, що більшість квітів, які завозилися, первоцвітів, які завозилися на територію континентальної України, вони надходили із Криму. Зараз з Кримом зв'язок
прямий перервано. Люди, які раніше на цій темі добре заробляли, зараз не можуть реалізувати цих моментів. І через що той самий Пісніжник, Складчасти і Білосніжна Квіткіна залишаються більш в природі, ніж їх виводять в місто. Зрозуміло. Я хотів повернутися трішки ще до попереднього питання про участь громади в вирішенні таких екологічних питань. Перед тим, як ми трошки пізніше перейдемо власне до проєкту, який ви сьогодні презентуєте, хотілося б спитати вас, ви, наскільки мені відомо, один із нових координаторів якраз такого проєкту, вірно розумію? Так, перший раз. Чи раніше брали участь взагалі в такій діяльності, спрямованій на вирішення екологічних проблем, на залученні молоді взагалі суспільства до вирішення таких проблем, чи лише вперше зараз такий досвід? З екологією маю діло перший раз. Зрозуміло. І як перший досвід, наскільки люди готові вкладати в це, тому що ну, зараз такий час, коли часом все наперед стає війна і забезпечення військових наших, то як взагалі люди реагують на от пропозиції все-таки чистити своє місто, не забруднювати його? Яка реакція людей на даний момент? Позитивна. Приємно позитивна. І приємно, що госструктури дуже йдуть на зустріч, несмотря ні на що. И люди и в соцсетях, и везде тянутся, и отвлекаются, и ну, все отлично. Ожидаем хорошего, позитивного движения. Скільки приблизно вже людей зараз в команді працює, тому що проєкт сам буде більше, ніж за місяць. Скільки зараз над проєктом цим працює людей в Сумській області? Сейчас над проєктом працює 5 чоловік, причому зараз постійно дзвонять люди, зараз кожен день, ну, які пропонують різні ну, услуги свої, допомоги, общественні організації теж ну, присоєднуються. Ну, непосредственно команда, яка плотно працює, це 5 чоловік. Ну, причому це ну, далеко не предел, їх потрібно більше, більше, більше. Зараз ми їх ищемо, ми їх зовемо і чекаємо. І ще одразу нагадаю, якщо все-таки є у когось питання, ви можете зателефонувати за номером, який зараз побачите на екрані, і задати питання нашим гостям. І трішечки узагальнювши цю тему, все-таки раніше проводилися, крім таких акцій, толоки, і, скоріш за все, департамент долучався, зрозуміло, що організовував, скоріш за все, яким чином здійснювалася ця діяльність раніше? Так, протягом кожного року навесні проводиться в області весняна, так звана весняна толока, яка розпочинається з 1 квітня і закінчується десь під кінець вже травня місяця. І на даний час готується розпорядження голови адміністрації щодо доручення відповідним органам здійснення перших організаційних заходів для проведення весняної толоки в цьому році. От ми сьогодні спільно працювали із громадськістю по даному питанню, тож узгоджували свої дії щодо проведення 25 числа квітня місяця громадських масових таких заходів щодо наведення ладу на нашій території. В той же самий час хотілося б зазначити, що наші дії фактично вони направлені вже для тих людей, для тих господарів, які не біжать в першій черзі наводити лад у себе у дворі. Да, коли ми ще зараз пройдемось по місту чи по районам області, ми бачимо, що ті господарі, які дійсно господарі, вони в себе вже на обійці, там де сонечко висушило, вони вже їм не треба чекати ніякої весняної толоки, в них та весняна толока розпочинається без наказів, без нічого. А це вже так, масово підключаємо і громадськість, масово залучаємо всі органи державної виконавчої влади, органи місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити належний оточуюче середовище і щоб прибрати весь той непотріб, який залишився після того, як сніг зійшов. Так що, і тут дуже хотілося б зазначити, що прибиранням ми не досягаємо чистоти. Прибиранням ми всього-навсього усуваємо наслідки нашої як сказати, безгосподарськості, може, своєї поганої поведінки чи неправильної поведінки. Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не накидають. І це головна заповідь, яку повинні ми всі дотримуватись, і тоді нам буде що передати прийдешнім поколінням. Крім того, ми з вами вели мову про операцію «Прилоцвіт».
І для того, щоб громадськість могла залучитися до цього питання, в мене є телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції в Сумській області. Будь ласка, якщо хто з громадян буде бачити, що на стихійних ринках або десь в містах продаються первоцвіти, будь ласка, телефон 77 10 15, телефонуйте на гарячу лінію Державної екологічної інспекції, щоб нам було що передати. Щоб діти наші, внуки, там, правнуки, могли побачити той підсніжник, той шафран або цибулю ведмежу. Тому що багато видів червонокнижних рослин, вони на грані зникнення, і, на жаль, ми ж саме цьому сприяємо. Романе, ви з радістю погодилися все-таки розповісти про свій проєкт в нашому ефірі, тож я, мабуть, конкретних питань навіть не ставитиму, просто хвилинку, кілька хвилин розкажіть, будь ласка, про проєкт, який ви координуєте в Сумській області, на що він спрямований? В двух словах, значит, это всемирная акция, в мире это называется Let's Do It World, в Украине это Let's Do It Ukraine, акция называется «Зробимо Украину чистую 2015». Пятый год проходит подряд эта акция, с каждым годом удваивается количество волонтеров, которые к ней присоединяются. В этом году мы надеемся, ну не надеемся, мы верим, что мы будем иметь 250 тысяч человек, которые выйдут на улицы и будут делать нашу страну красивой. На что направлена эта акция? Она направлена прежде всего на то, чтобы воспитать в людях любовь, к своей стране в плане зелени, в плане чистоты, в плане природы, в плане красоты. Нужно достучаться до каждого человека. То есть, информацию донести до каждого. От школьника и до пенсионера. Чтобы каждый этим заинтересовался, чтобы каждый захотел сделать свой небольшой вклад в уборку своего района, своего города, своей улицы. Для этого будем проводить разные мероприятия по ходу подготовки к акции. То есть, мероприятия мы сейчас ищем и людей, которые инициативных, которые смогут нам помочь в проведении мероприятий. Потому что одно мероприятие – это один человек. Сейчас у нас 5 человек, поэтому это 5 мероприятий, грубо говоря. 5 мероприятий – это ничего. Для того, чтобы, допустим, тут надо студенты, тут надо еще кто-то, тут надо еще кто-то, тут надо по-разному это все сделать. Нужно много идей и много человек для реализации этого всего. И цель, естественно, выйти в этот день и провести максимальную уборку. Кроме этой уборки, которая будет 25 числа в 10 часов, будет еще фестиваль. 25 квітня, чтобы мы так людей еще 25 березня. Хотя, в принципе, ничего страшного тут немає, если люди 25 березня поприбирают. Але все-таки 25 квітня. Да, 25 апреля. 10 часов это начинается уборка. Есть такая ситуация, как это происходит. Мои контакты можно будет найти в интернете, нашу группу можно будет найти в интернете, «Зробимо Украину чистую», это легко. Просто вводите и находите. Недавно девочка одна обратилась к нам, просто позвонила и сказала: «Здравствуйте, вот вы это делаете, мы это делаем». Она говорит: я хочу убрать свой район. У меня она же на Роменской живет, у меня здесь такое грязно, страшно, отвратительно, я не хочу так жить, вот вы это делаете. Даже без вас я все равно буду это убирать, давайте сделаем это вместе. И она будет, соберет людей, соберет своих соседей, они выйдут на свои улицы, они сделают там уборку, они там, мы поможем им тем, чем сможем. То есть это будут пакеты, перчатки, то, чем наши спонсоры нам помогают, мы поможем этим людям. Вывезем мусор с помощью госструктур, которые оказывают нам любезность, эту помощь. И что я предлагаю жителям города, района, области? Так же само, связывайтесь с нами, говорите места, которые вы хотите убирать, которые вы готовы организовать что-то. И мы поможем вам, вы поможете своим районам, своим населенным пунктам друг другу, сделаем город чистым, и это будет хорошо. Если вы не хотите организовать это, то можно просто связаться с нами и присоединиться к группе, которая это уже делает. Если вы не готовы 25 числа выйти, допустим, вы 20 уезжаете там куда-нибудь, то вы можете сейчас помочь нам это все организовать. Роботи много, очень. Зрозуміло. І тим часом у нас є запитання від глядачів, тому пропоную ще зараз послухати запитання, відповісти на нього. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас, задавайте своє запитання, будь ласка. Доброго вечора. Я сумчанка, я моя вже старенька бабуся, патріот свого города, і хочу, щоб він красивий, чистий. І пахло від нього не гадостю, а такий воздух хороший, щоб був. Я перепрошую, що перебиваю. Ви не могли б від телевізора трішечки відійти, бо ми вас так подвійно чуємо трошки. Або хочу, щоб що треба зробити? Зробити тихіше телевізор або відійти від нього, якщо на пляжі, так почнеться мусор кидатися. Що треба зробити, щоб там було чисто? Урни поставте, будь ласка. Ага, дякую за запитання.
або, мабуть, прохання, пропозицію. Ответ вже є. Да, ми сьогодні якраз цю тему піднімали, у нас був круглий стіл в 2 години, де були представники також і інспекції з благоустрою. Тобто ми якраз з цього питання дійшли до консенсусу, і наскільки нам стало відомо, інспекція з благоустрою якраз цим питанням займається, щоб всі місця, де масово перебувають люди, були обов'язково облаштовані відповідними мусорними баками. Питання тільки складне в тому, що не можна в один день зробити, але, як завірили нас, у всякому випадку, в місті цим питанням зараз займаються і знаходиться питання в стадії вирішення. Тому що легше проїхати, дійсно, зібрати сміття з мусорок, ніж потім його збирати по всій території міста. Питань немає. Однозначно. Тож, якщо є ще запитання у наших глядачів, можете зателефонувати за номером, який ви зараз побачите на екрані. Ми ще поговоримо про проєкт «Зробимо Україну чистою». Він вже, нагадаю, триває 5-й рік. Починався він, якщо мені відомо, там в перший рік вже близько 20 тисяч людей брало участь по всій Україні, вірно? Да. От. І, в принципі, зараз збільшується такий, ну, скажімо, попит на такі заходи. Як ви вважаєте, от ситуація в країні, чи вплине вона в кращу, чи в гіршу сторону, наскільки люди от змінюють своє ставлення до навколишнього середовища? Я думаю, що людям в любое время хочеться жити в чистоті, тому що люди – це люди. І независимо від обстоятельств, я, ну, уверен, що люди захотять вийти, захотять, ну, приобщиться к тому, чтобы навести порядок. Ну, дома люди убирают у себя, вытирают пыль, ну, моют пол, стирают свою одежду, вне зависимости от того, что происходит в мире. То есть, ну, а наши города, эти наши, ну, это наш дом, поэтому я не думаю, что что-то повлияет. Ну, это простая элементарная вещь. Просто. Ну, є, наприклад, ще така думка, що може навпаки навіть краще, в кращу сторону вплинути, що люди зараз трішечки переосмислюють, скажімо, свої такі бачення життя, от, і я думаю, що може навіть збільшиться кількість. Ну, в тяжелі часи, да, сознательність людей завжди, вона повишається. Чим тяжелее життя, тим, ну, люди починають думати більш, ну, здраво. От, крім 25 квітня, ви вже сказали про те, що буде декілька заходів, приблизно якого вони характеру, і, ну, тобто мета проєкту, ви вже говорили про те, що вона спрямована все-таки не на одне прибирання, да? Тобто, да, рік, да, чекаємо, да, один раз прибираємо, ще рік чекаємо, да, до наступного разу. Накидуємо, убираємо, які такі похідні цілі ви переслідуєте і якими заходами збираєтеся їх донести? Есть много разных, ну, как это правильно назвать, референтных групп населения. Ну, разные люди, разные взгляды, и по-разному к каждому можно обратиться. То есть есть спортсмены. То есть, ну, как бы нам, ну, наш друг согласился, ну, мастер спорта по настольному теннису, провести, организовать турнир по настольному теннису. Ну, сейчас я не буду говорить, где и как, потому что это еще все не организовано. Но мы хотим вот сделать турнир для всех горожан. Это хорошо, это все озвучить на весь город, чтобы любой, кто умеет держать ракетку, пришел и попробовал что-то сделать. Привлечь хотим спонсоров, которые смогут, ну, какие-то подарки подарить хорошие этим людям, которые победят первое, второе, третье место. И сделать это все под знаменами «Зробимо Україну чистою», презентовать нам эту акцию. И, ну, там же предложить тем людям, которые будут ну, как бы на этих соревнованиях, ну, нашу идею о том, что нужно все-таки любить окружающий мир. Кроме этого проекта, фотографов в Сумах очень много творческих, шикарных, ну, которые смогут на экологическую тему сделать хорошие снимки и сделать фотоконкурс, фотосушку где-то, допустим, в Кожедубе или где-нибудь, где нам позволят сделать выставку и тоже лучшие места сделать, ну, награждение, ну, все на тему экологии. Это может быть, ну, начиная от красивых мест Сумщины, заканчивая самой страшной свалкой Сумщины. То есть и то актуально. Потом мы хотим, мы сегодня поднимали эту тему, с помощью департамента образования сделать такую вещь, ну, всех, кто захочет участвовать из начальных классов, допустим, ну, до 5 класса детей, на конкурс детского рисунка, чтобы они нарисовали, вот, как они видят, ну, экологию, ну, мы подберем другое слово для детей, но как они это видят, ну, пускай они нарисуют то, как это представляют, мы сделаем тоже конкурс, лучшие работы поедут в Киев, и тоже будут, ну, из других городов все представлены, и, естественно, снова-таки награждения, все-все-все это, но будем делать максимально, ну, есть музыканты, которые любят, ну, один стиль музыки, есть, которые другой стиль музыки, ну, хотелось бы, ну, для разных устроить свои мероприятия, на которых мы скажем, ребята, есть урны, будьте хорошими мальчиками и девочками. Зрозуміло. Тим часом маємо ще питання, потім продовжимо про проєкт. Доброго вечора, ви в ефірі, задавайте, будь ласка, своє питання гостям. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене такий вопрос. Як можна зв'язатися з Романом?
Я думаю, що ми маємо змогу, навіть якщо ви не проти, номер продиктувати, да, або якусь інформацію надати. Якщо є змога, у вас є зараз кілька секунд підготувати листочок або телефон. Якщо не важко, продиктуйте номер і якісь інші контакти. Номер МТС 095-153-56-43. Звоніть не ночью, якщо можна. І контакти в інтернеті ви пишете «Зробимо Україну чистою». Суми можна. 2015 суми. І там у нас є групи, ви можете зайти на офіційний сайт, там є теж посилка на мене в соцсети, на наші групи. Тобто, ну, це взагалі дуже просто. І в інтернеті робиться швидко. Ми будемо сподіватися, що не одна людина записала все-таки номер. Отож, я думаю, що у вас є якісь плани от зосередитися, а ви може навіть порадити, от які місця найбільш такі, скажімо, потрібно звернути на них увагу в першу чергу для таких от масових толок, на які місця треба звертати увагу, де людей можна, в принципі, де людей ще можна допустити, тому що є місця, в які взагалі там людині важко там справитися за допомогою рук. Багато у нас таких місць в області. Ну, як показує практика проведення весняних толок щорічних, просто руками можна прибирати, як правило, це загальна територія йде, де збирується все сміття, яке залишилось після зими. Тобто без застосування якоїсь спеціальної техніки чи ще щось. Тобто якщо здійснюються заходи по ліквідації стихійних звалищ, там, як правило, громадськість не застосовується, тому що там спеціальна техніка працює, туди люди не допускаються. А весняна толока, як правило, вона зосереджена на залучення як можна більшої кількості громадян до цього процесу, які, щоб вони своїми руками визбирали ті бумажки, ті бутилки, ті фантики, все, що літає, щоб все це було складено в відповідну тару, і потім організовано все це видаляється із вулиць міста. Дуже гарно виходить, що до акції, до громадськості залучається дуже багато молоді. Це свідчить про те, що молодь стає більш, скажімо так, вихованою, більш на російській мові сознательною, да, яка хоче сама жити в належних, в достойних умовах, купатися в чистій річці, дихати чистим повітрям, щоб це все було передано прийдешнім поколінням, щоб люди мали можливість і в подальшому користуватися благами нашої природи. Я думаю, що це правильно. Я також перед тим, як ми ще заслухаємо відповідь Романа, де вони готуються так більш-менш зосереджувати свої сили, ми ще одне запитання маємо від глядачів. Доброго вечора, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрый вечер. Добрый. Я хочу задать вопрос. Вот на Криничной каждый год убираем мы там территорию. Там люди отдыхают, там купаются. Мусор собираем, кучи. И на этом все заканчивается. Никто его оттуда не выводит. И будет точно так в этом году. Вот я бы хотел попросить, чтобы убрали мусор и поставили там урны. Люди там отдыхают, каждый мусор свой отнес в какой-то ящик. Дякуємо за питання. Питання, знову ж таки, про мусорки. Тобто ми вже казали, що дане питання в стадії вирішення. З чим це пов'язано? З тим це пов'язано, що в місті прийняті нові правила, тобто внесено зміни до правил благоустрою, якими передбачено наявність цього всього інвентаря на території зон масового відпочинку населення. Тобто я вважаю, що от в цьому році, можливо, ж цей віз таки поїде в сторону ту, в яку він повинен їхати, і нарешті місто забезпечить належні умови утримання міст масової починки населення. І там в тому числі прозвучало таке питання, що люди прибирають, збирають, але не можуть сміття, до кого вони можуть звернутися? Я не знаю, можливо, я не можу сказати, що такого в минулому році не могло бути, не мало місця.
Так, але, як правило, всі місця, де було зроблено прибирання, зосереджено сміття в цих пакетах великих, все це сміття вивозиться в обов'язковому порядку. Спеціальна техніка працює. У випадку виникнення таких проблем, до якщо десь, після весняної толоки, мало, тому що людей працює багато, техніки теж їздить багато, можливо, десь якусь кучку її і не заберуть. Тоді, будь ласка, звертайтеся до нас в департамент екології, повідомте, що де-то в тому-то, в чому, в іншому місці перебувають не ті сміття, яке не забрали після весняної толоки. Контакти, так розумію, можна зайти на офіційному сайті ОДА? На офіційному сайті департаменту, прямо так і пишете. Департамент екології Сумської обласної державної адміністрації, там є контактні телефони. Будемо сподіватися, що не виникне ніяких проблем з пошуком. Ми маємо Думаю, що все прибудуть. Ми маємо останню хвилинку, буквально все-таки на яких місцях зосереджуватись в двох словах, і якісь побажання і запрошення глядачів на толоку і взагалі заклик до такого екологічного поводження. Понял. Значит, места, на которых мы будем акцентировать внимание, во-первых, это будут зоны отдыха, зеленые зоны, любые зеленые зоны, которые в рамках города, ну, районные центры тоже по-своему будут этим заниматься. Это раз, зеленые зоны, и два, это зоны, которые, ну, вы позвоните мне и скажете, что вы за них возьметесь, мы тоже на них будем делать акцент. Только нужно, чтобы вот маленький, ну, по этому вопросу, есть такие места, если вы хотите, чтобы мы убрали оттуда мусор, ну, то сосвяжитесь со мной, скажите, что вы будете там убирать, и мы вам поможем там убрать, и уберем мусор. Ну, свяжитесь просто. А пожелания, ну, не надо делать плохо там, где живем, кушаем. Ну, будемо сподіватися, що люди дослухаються і все-таки буде змінюватися відношення до навколишнього середовища. Залишайтеся в ефірі Сумської обласної державної телерадіокомпанії, слідкуйте за новинами на офіційному сайті tv.sumy.ua. До нових зустрічей!